вкотре ми збираємося разом. Давайте привітаємо одне одного оплесками. Раді офлайн і онлайн зустрічам в рамках цієї дуже важливої події, де ми дискутуємо, де ми шукаємо правду, істину, де ми нетворкаємося, самовдосконалюємося, обмінюємося різною інформацією, знайомимося і створюємо спільні важливі проєкти. Це Донбас Медіа Форум, і для відкриття я не буду довго вступне слово розповідати, одразу запрошую для відкриття наших почесних гостей. Пані посол ЄС в Україні Катерина Матернова, запрошуємо. Директорка місії USAID, виконувачка обов'язків заступника голови місії Джулі Коенен. Тимчасовий повірений у справах Японії в Україні пан Юджі Токіта. Голова бюро ЮНЕСКО в Україні К'яца Деці Бардескі. Заступник постійного представника програми розвитку ООН в Україні Христофорос Політіс. Онлайн із нами голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Голова Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. Теж онлайн. І голова оргкомітету Донбас Медіафорум 2024, голова громадської організації «Дії Україна» Любов Раковиця. Радий вітати усіх. І ті, хто зараз присутні безпосередньо у цій залі, ті, хто з нами онлайн. Ми нагадаємо, що у нас існує умовний мораторій на оприлюднення відео і фотоматеріалів. Тому не стрімте зараз у прямому ефірі, а запостіть після того, як подія завершиться. Це в інтересах нашої із вами безпеки. Ми передусім, як розпочнемо цю подію, хочемо подякувати силам оборони України, завдяки яким ми маємо змогу збиратися разом, обговорювати важливі теми, і пропонуємо вшанувати хвилиною пам'яті наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за Україну. Дякую. Слово має пані посол Європейського Союзу в Україні, пані Катерина Матернова. Доброго ранку всім. I'm just opening the, in case I need to be reminded what I need to say, but I think it's quite... natural what one says in this audience. It's really думаю, це цілком приємно, цілком зрозуміло, що я хотіла би привітати на Донбаському медіафорумі. І також минулого року я завершила якраз свою вступну промову, і якраз прозвучали сирени, і що було, що особливо запам'яталося, це був перший місяць, коли я тут працювала послом. І ми просто спокійно, організовано пішли до сховища, бомбосховища, і продовжили ту саму дискусію уже в кімнаті на парковці. І це для мене залишило дуже великі спогади. Не лише це нагадування про жахливу війну, агресію, яку Росія розпочала і досі здійснює проти України. Цей форум, Донбас Медіа Форум, знаходиться саме в Києві, саме через окупацію Донбасу. Але також це було вражаюче саме впорядкованість та нормальність. І люди, з якої люди звикли, до того, що насправді не є нормально, і здатність всіх вас просто спуститися в бомбосховище і продовжити працювати, бути достатньо стійкими перед обличчям агресії. Це було, одне з моїх перших подій, на яких я була
минулого року. І дуже моя величезна повага всім журналістам під час війни, які здійснюють свою роботу. Ми тут, щоб вас підтримати. Європейський Союз 15 мільйонів євро виділив в різноманітні журналістські проєкти, включаючи регіональні журналістів, семінари для навчання, подорожі до Брюсселя, щоб ознайомити українських журналістів з брюссельськими інституціями. І ми підтримали дуже багато ЗМІ, і з самого початку ми були прибічниками, і ми багато підтримували Суспільне, мережу Суспільне. І отже, ми з вами, але складна робота, звичайно ж, на ваших плечах знаходиться. І не так легко займатися журналістикою в часи війни, тому що потрібно балансувати щодня природні інстинкти, критики проти співвідношення з патріотизмом, повідомлення правди, але щоб це не було надто лячно. І також є певні дилеми, з якими потрібно стикнутися на щоденній основі. І ми визнаємо це, але єдиний спосіб, щоб це зробити, і також Україна це здійснює досить значним способом за останні 2.5 роки. Я була щойно на дискусії із пані Шуляк з Європейської бізнес-асоціації вчора, і вона розповідала про 5 днів після початку повномасштабного вторгнення, коли Україна подала заявку на членство в Європейському Союзі. І також з нашої сторони я все це пригадала, тому що саме я відповідаю за Україну зі сторони Брюсселя за останнє десятиліття. І в ті часи, коли ми були справді зайняті, змінюючи програми наших грантів, наших контрактів, щоб надати гуманітарну допомогу, і в бронежилети, і таке інше. Тому що, як ви пам'ятаєте, на початку війни традиційні гуманітарні агентства були паралізовані протягом декількох місяців, можна сказати. Отже, ми це все компенсували шляхом наших проєктів, механізмів цивільного захисту, за відсутності інших офіційних шляхів отримання підтримки. Отже, буквально я проводила переговори про бронежилети із... Коли ми отримали цю заявку на вступ до ЄС, це було, звичайно, стратегічний крок, візіонерський крок. І що було суттєво, це здатність українців боротися на війні та здійснювати реформи і займатися водночас фундаментальними реформами. Реформи щодо протидії корупції, реформи уряду, всі ці речі одночасно. І чому я багато про це розповідаю? Це тому, що вільна преса та освічене суспільство, поінформоване суспільство – це ключові основи. Як демократії, так і ходу по цьому шляху для того, щоб це продовжувати. І оскільки Україна розпочинає офіційні переговори щодо вступу, я не буду коментувати переговорів, тому що там не так багато є тем для переговорів. І ті самі складні частини вступу, щоб доєднатися до ЄС. Що стосується журналістські елементи тут будуть абсолютно ключові. Коли ми будемо інвестувати, будемо намагатися зрозуміти, намагатися повідомити правду, повідомити суспільство і бути чесними з владою, по відношенню до влади. Це є ключова роль вільної преси, і ми тут будемо вас підтримувати на цьому шляху. Слава Україні! The floor is given to the director of the USAID mission, acting deputy chairperson of the mission, Madam Julia Koenen.
Для мене велике задоволення тут бути з цими учасниками дискусії, щоб відзначити відкриття 9-го Донбас Медіа Форуму. Хоча це мій перший форум, оскільки я прибула в Україну декілька місяців тому. Я знаю, що USAID були вашими партнерами з самого першого форуму в 2015 році. Трагічно, багато з викликів, з якими стикалися українські ЗМІ, тепер навіть загострилися. Навіть ще більше українців та ЗМІ стали переміщеними з часу повномасштабного вторгнення в Росії в 2022 році. Ще багато мільйонів українців знаходяться під брутальною окупацією, і також вони силоміць піддаються російській пропаганді. Регіональні ЗМІ є незамінні в ці часи. Не лише, щоб доповідати фактичну інформацію і забезпечувати прозорість місцевих органів влади, і також нагадувати українцям на цих територіях, що їх не забули. Це забезпечить фундамент для реінтеграції і післявоєнного відновлення України. Ми знаємо, що ви стикаєтеся з викликами. Регіональні ЗМІ, особливо ті, що на сході та півдні України, працюють під постійною загрозою. Журналісти в цих регіонах мають розуміти ризики безпеки, журналістську етику. В ландшафті, що дуже змінюється. Адаптуватися до змін щодо споживання продукції ЗМІ та інформаційних кампаній. Все це враховуючи ролі нових технологій та платформ. І це великий виклик. І це не такі легкі часи, але та робота, що ви здійснюєте, життєво важлива. Також Американське агентство міжнародного розвитку вас буде підтримувати. Ще один результат минулорічного форуму – це формація групи 10 регіональних ЗМІ, які працюють разом, щоб займатися викликами переміщення та ризиків безпеки та інших криз, які спричинені російським вторгненням. Це є сила зв'язку, співпраці та стійкості. Отже, як можна підвести підсумки, я захочу всіх вас глибоко залучатися до дискусії під час цієї конференції. Це коли йдеться про протидію іноземної дезінформації, розслідування корупції, документування воєнних злочинів або обговорення безпеки журналістів під час війни. Ці розмови допоможуть сформувати майбутнє українських ЗМІ. Разом ми можемо забезпечити, що регіональні ЗМІ будуть основою міцності скеровувати Україну через цю війну до майбутнього. Дякую. В Україні пан Юджі Токіта. Дуже дякую. В першу чергу я хотів би подякувати за запрошення, за те, що ви мене запросили. Я дуже радий тут бути. Також я хотів би привітати керівників Луганської, Донецької військово-цивільних адміністрацій і та інших доповідачів, також шановних колег. Дуже дякую. І на початку я хотів би висловити свою повагу, глибоку повагу усім журналістам та ЗМІ, професіоналам, журналістам та ЗМІ, які невтомно і сміливо забезпечують новини для населення України і для всього світу стосовно впливу незаконної, невиправданої, неспровокованої агресії Росії проти України, що в даний час уже триває 960 днів. Вони атакують не лише ракетами та дронами, і також є відповідно інформаційні атаки, і також шкідлива пропаганда. Ми повинні заблокувати такі спроби використовувати дезінформацію, таку як пропаганду. Ми повинні підтримувати Україну та її народ, щоб вона захищала цілісність та суверенітет України. Маючи такі складні обставини, Донбас Медіа Форум, цей форум продемонстрував, що він є важливою платформою.
щоб протидіяти російським наративам і підтримки принципів журналістики під час війни, і забезпечити точну та надійну, достовірну інформацію, і щоб вона була доступна, доступність такої інформації. Японія підтримує розвиток вільної та незалежної преси. Навіть до повномасштабного вторгнення в Україні за допомогою партнерів, таких як JICA, UNDP та ЮНЕСКО. І ми раді бути частиною цього форуму, Донбас Медіа Форуму, шляхом нашої участі, наших внесків до UNDP та ЮНЕСКО. ЗМІ та журналістика, вільні ЗМІ та журналістика мають критичну важливість в Україні, так і в решті світу. Що стосується невизначеності, у світі невизначеності, і дуже важливі для країн та їх населення. Я з нетерпінням чекаю конструктивних дискусій протягом цих двох днів даного форуму, де різні важливі теми будуть охоплюватися в рамках ситуації в Україні. Важливо обговорити ці виклики, з якими стикаються журналісти та інші фахівці ЗМІ. Останнє, але не менш важливе, я хотів би запевнити, що Японія буде продовжувати підтримувати героїчну працю українських журналістів та фахівців ЗМІ, що безпосередньо пов'язано із зміцненням колективної стійкості України і справедливості, і боротьби за правду. Дякую за увагу. Слово має голова бюро ЮНЕСКО в Україні К'яра Дезсі Бартескі. Дякую. Добрий ранок, шановні колеги and dear participants. Шановні учасники, шановні організатори, співорганізатори та професіонали ЗМІ, від імені ЮНЕСКО і в моїй особистій ролі я дуже рада бути тут, на цьому дуже важливому зібранні. Донбас Медіа Форумі, який підтримує ЮНЕСКО вже другий рік підряд, другий рік поспіль. Це зібрання представляє собою не лише місце для діалогу, але також свідчення стійкості та рішучості професіоналів ЗМІ в Україні, зокрема, в складному контексті російської агресії, що триває. В ЮНЕСКО ми визнаємо життєво важливу роль, які вільна, незалежна та плюралістична ЗМІ відіграють для того, щоб сприяти миру, демократії та сталому розвитку. Зокрема, протягом останніх двох років ЮНЕСКО були надійним партнером України під час зміцнення ландшафту ЗМІ. Всіх складні часи фахівці ЗМІ в Україні стикаються дуже великі ризики, з великими ризиками. Ми всі знаємо, навіть недостатньо ми знаємо про ті всі складності та виклики стосовно професійної діяльності в цій сфері. Разом з тим, вони продовжують допомагати і виконувати свої обов'язки стосовно інформації, освіти та сприяння діалогу в суспільстві. Отже, ЮНЕСКО гордиться підтримувати ваші зусилля, і ми будемо продовжувати вас підтримувати щодо сприяння ЗМІ, підтримки ЗМІ, незалежності їх відповідно до міжнародних стандартів журналістики, етики та поваги прав людини. Із щедрої підтримки наших донорів, зокрема уряду Японії, ми за це вдячні. ЮНЕСКО надає фінансову підтримку, розбудову спроможності, тренінги та створення просторів для спілкування, обмінів інформації для 2500 журналістів. Але це недостатньо, потрібно, звичайно ж, більше. І також ми надали
індивідуалізоване навчання та фінансову підтримку, підтримку щодо створення контенту, комунікації, енергетичного обладнання до 150 нових ЗМІ по всій країні. І сьогодні я сказала би, що в цьому важливому контексті ми насправді представляємо і як частина в рамках наших зобов'язань стосовно інклюзивності, також в рамках панельної дискусії щодо рівності та інклюзії в ЗМІ, як імператива в процесі відновлення України та реконструкції України. Ми також розпочинаємо пропонувати і спільно з вами колективно обговорюємо важливість репрезентації людей з інвалідністю справедливим чином і рівноправним способом так само в ЗМІ, забезпечуючи, щоб їхні голоси були та їхні та історія про них також були почуті. Мої колеги під час панельної дискусії будуть розповідати про даний практичний настанови ЮНЕСКО стосовно інвалідності, рівноправність щодо інвалідності у ЗМІ. Щойно було опубліковано дану настанову в Україні. У вас є примірники, також ви отримаєте під час панельної дискусії, і це буде для вас також доступно. І ви зможете отримати ці настанови ЮНЕСКО щодо рівноправності, щодо інвалідності ЗМІ. У висновку можна сказати, що ЮНЕСКО зобов'язується сприяти розмаїттю, рівності, інклюзії в ЗМІ, підтримуючи зусилля для забезпечення того, щоб особи з інвалідністю були визнані як активні фахівці, професіонали ЗМІ, сприяючи повній інтеграції до медіаконтенту та практики зайнятості. І особливо в Україні, зокрема в Україні, де зростає кількість людей з інвалідністю через російську війну та повномасштабне вторгнення, і це є особливо важливо. Я запрошую вас всіх доєднатися до цієї важливої розмови щодо рівноправності стосовно інвалідності в ЗМІ і доміркувань на цю тему, щоб ми могли колективно забезпечити, що ЗМІ – це не лише дзеркало є суспільства, але також інструмент для створення такого світу, де кожному індивідууму, не дивлячись на його статус спроможності або інвалідності, отримує повагу та оцінювання. Дякую за вашу відданість, вашу невтомну працю. Я з нетерпінням чекаю на подальші дискусії під час цієї панельної дискусії. Заступник постійного представника програми розвитку ООН в Україні пан Христофорос Політіс. Дуже дякую. Доброго ранку. Я надихнувся взагалі темою цього форуму. І я ще раз хочу висловити свою подяку і приєднатися до слів моїх колег, що ми відзначаємо ще один рік важливості свободи, вираження, демократизації, участі, а найважливіше – професійних незалежних ЗМІ. Тобто кордони на противагу, ми говоримо за прографічні кордони, які рухаються, але насправді ми маємо наголосити також на тому, що ми з вами спільно можемо усунути межі, границі. Мої колеги говорили про всі ті виклики, з якими українці зіштовхуються кожного дня, навіть нещодавно через кібератаку, і що дестабілізує не лише саму країну, але взагалі громади, особливо тих людей, які на передовій. І тому це буде у фокусі нашого форуму. Мова йде про критичну роль регіональних ЗМІ у дотриманні свобод, свободи вираження, боротьби з дезінформацією, особливо під час складних часів, в яких знаходиться Україна сьогодні. Україна на шляху до вступу в ЄС. І ми вже почули від президента декілька днів тому, що це поворотний момент для України. Саме тут ПРООН пишається, тому що вони виграли в
виграли війну 2014 року та вторгнення, тому що стояли з Україну, особливо в Донбасі, по всій країні, і просували свободу слова та демократичні практики. Ми продовжуємо цим займатися. Програма ООН завжди зосереджується на збалансованості програми, як вже було раніше згадано пані послом Матерновою. Тут про права, про свободи, про розбудову екосистеми, де всі стейкхолдери відіграють свою роль. Я не буду повторювати слова своїх колег, з якими я повністю погоджуюсь і підтримую, які представили сьогоднішні панелісти. Але я хочу сьогодні донести до вас два ключових повідомлення. Роль ЗМІ у відновленні та сталому розвитку України не лише у вашому медіапросторі. Це спільна відповідальність для нас усіх, щоб ми всі розглядали ЗМІ як активного стейкхолдера у просторі відновлення, у просторі іншої України, яка формується вже сьогодні. І саме тут ПРООН інвестує у медіа як партнеру і боремося, звісно, з дезінформацією, але також ми пропагуємо коректну інформацію та інформацію, яка є необхідна. Я вам наведу приклад. Гуманітарне розмінування – це один із пріоритетів в Україні. Якщо ми говоримо про повернення українців, про відновлення, нічого цього не відбудеться, поки є загроза вибухонебезпечних предметів. І ЗМІ, вони теж відіграють критичну роль у вирішенні цієї проблеми, адже ми тісно співпрацюємо з міжнародними ЗМІ. І проєктуємо правильний наратив, інформуємо громади, дітей щодо ризиків про ці вибухонебезпечні предмети. І зрештою, дозвольте мені завершити на наголосі важливості ширшої громадськості. Ми поговорили про репортерів, про журналістів, про ЗМІ. Ми зосередилися на свободах, правах та також відповідальності стейкхолдерів. Але це також мова про відповідальність широкого загалу, громадськості, для того, щоб оснастити їх за допомогою грамотності, медіаграмотності, тими інструментами та знаннями та інформацією, щоб вони могли боротися з дезінформацією і взагалі фільтрувати її. І саме тут ПРООН, програма розвитку ООН, дуже рада підтримати ще раз кампанію з національної грамотності в Україні. 7 жовтня всі тести з грамотності по медіа були запущені. Ми вже маємо 300 тисяч українців, які пройшли це тестування, які вже оцінили свої рівень знань з медіаграмотності, які знають, як фільтрувати цю інформацію, як насправді її сортувати. І тут і наша відповідальність з боку міжнародної спільноти є теж дуже важливою. Також я хотів би наголосити і запросити вас, і заохотити вас подивитися всеукраїнські сесії з медіаграмотності, які будуть запущені 31 жовтня Суспільним, яке є нашим партнером. І ще раз, щоб ще раз наголосити на медіаграмотності. Свобода ЗМІ – це спільна відповідальність. Це не справа однієї організації. І я сподіваюся, що ми всі погодимося і повторно наголосимо на тій ролі, яку відіграє ЗМІ у відновленні та у розбудові стійкості України. Дякую. І онлайн до нас із вступним словом долучається голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Прошу. Доброго дня, шановні учасники, гості, друзі Донецького медіафоруму. Вже 9 років Донбас медіафорум об'єднує біля себе експертів та журналістів. Спочатку перших днів повномасштабної війни ви висвітлюєте і показуєте всьому світу те жахіття, що робить зараз ворог з Донеччиною. Я пишаюсь вашою роботою. З багатьма з мамами зустрічались під час і після обстрілів в деокупованому Світогірську та Ліману. Журналісти – це не тільки ті люди, які висвітлюють в засобах масової інформації і доводять цьому світу правду. Це люди-волонтери.
Люди, які допомагають поліції підрозділам «Білі Янголи» евакуйовують людей з лінії фронту. Ви допомагаєте нашим військовим. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом наступний Донбас Медіа Форум буде проходити в нашому рідному Донецьку. Я пишаюсь вашою роботою. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом це жахіття закінчиться, і ми доведемо всьому світу, що натворив окупант з Донеччиною, скільки забрав в життя наших дітей, наших людей, скільки зруйнував будинків, як приватної, так і комунальної власності. Майже жодного міста не існує вздовж лінії фронту. Кожного дня ворог обстрілює Донеччину від 2,5 до 4,5 тисяч разів із всіх наявних видів озброєння. Це керовані авіабомби, балістичні ракети, ствольна артилерія і всі наявні види озброєння, що у нього є. Бережіть себе, показуйте світу всю правду. І тільки разом ми доведемо всьому світу, що наша правда в нашій єдності, і ми це робимо не тільки для того, щоб показати зараз всьому світу, ми робимо це для того, щоб вибороти нашу незалежність, щоб ніколи в житті більше окупант не напав на Донеччину і на всю нашу Україну. Дякую вам за увагу, бережіть себе, слава Україні! Героям слава, дякуємо! Слово має голова Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. Доброго дня, шановні учасники Донбас Медіа Форум, шановні поважні гості, наші міжнародні партнери, партнери громадських організацій, міжнародних організацій. Дійсно, як і сказав мій колега, ми першими зустріли на Луганщині, на Донеччині, зустріли ворога. Дійсно, в той момент ситуація потребувала розголосу, потребувала доведення інформації до наших громадян, до наших міжнародних партнерів. І це дійсно дуже велика була допомога і запорука від дійсно наших журналістів, нашої преси. На жаль, ми неодноразово вже втрачаємо ваших колег, які працюють безпосередньо на містах вчинення тих злочинів, які вчинює держава-агресор. Донбас Медіа Форум був започаткований в 2015 році. Ви знаєте, як на мою думку, якби такі форуми і така робота започатковувала ще раніше, визначала чіткі політичні орієнтири, чітку неухильну українську свідомість, а також передавала неспростовні історичні факти, я думаю, нам би було трохи легше боротись. Ситуація в Україні визначила місію форуму – об'єднувати журналістів, об'єднувати політичну владу, об'єднувати громадян, об'єднувати міжнародних партнерів в донесенні того меседжу про те, що тут відбувається. Я хочу подякувати кожному із представників журналістики за те, що незважаючи на те, що Луганська область втратила більшу частину своєї території, про це не забувають. Луганщина постійно в етері, про Луганщину розповідають і за той невеликий відсоток, на якому щодня б'ються наші бійці, де ще залишаються люди, і передається інформація для тих наших людей, які залишаються, на жаль, в окупації і не мають можливості виїхати. Але вони все одно отримують цю інформацію. Дійсно, кожен з вас тут присутніх, і ми також ми розуміємо, які необхідні будуть інструменти і технології, і саме зараз треба це напрацьовувати, які будуть використані для того, щоб вони стали більш вагомими за ті аргументи, які протягом 30 років вкладала держава-агресор в голови наших людей. Ці аргументи повинні бути дуже потужними, дуже переконливими, національно свідомими і поважними. Тому що дійсно основна боротьба триває зараз, а ще більша боротьба буде тривати під час деокупації, коли необхідно буде боротись за національну ідентичність, за свідомість, за вплив будь-якої інформації і пропаганди і боротися саме з пропагандою. Дійсно, ще раз хочу подякувати кожному, хто працює в цій роботі. Дійсно, дуже важливі сьогодні панельні дискусії проводяться. Дякую вам за підтримку. Разом ми подолаємо ворога, разом ми переможемо. Слава Україні! І
І слово має голова оргкомітету Донбас Медіафорум 2024, голова громадської організації «Дії Україна» Любов Раковиця. Доброго дня, дорогі колеги. Дякую вам за підтримку, за те, що ви завітали до нас сьогодні. Рада вітати вас на Донбас Медіафорум 2024. Наш Донбас Медіафорум – це наш простір для об'єднання, діалогу та пошуку рішень у ці складні для нашої професії та України часи. Донбас Медіафорум завжди був і залишається платформою, де ми захищаємо свободу слова і відстоюємо принципи свободної та вільної журналістики. Це ті принципи, на яких ми працюємо вже впродовж великого проміжку часів. Будь-яка ініціатива, особливо та, яка об'єднує людей, є більшою за окремі особистості. Великі ідеї, потужні спільноти здатні знаходити шляхи до рішень навіть у найважчих обставинах. Ми заснували Донбас Медіафорум у 2015 році. Саме тоді журналісти зі Сходу та Півдня України вперше стикнулися з російською агресією. Багато з наших колег вже загинув, хтось знаходиться у російському полоні, хтось служить та захищає наші кордони саме зараз. І як символічний жест до того, що ми пам'ятаємо про всіх них, про всіх тих, хто не може бути разом з нами зараз, на першому ряду сьогодні зарезервовані спеціальні місця для тих, хто ніколи вже до нас не доєднається, чи доєднається пізніше, чи взагалі вирішив піти з професії. Сьогодні, коли інформаційні виклики стають як ніколи подушними, нам важливо триматися разом, підтримувати один одного та зміцнювати і об'єднувати наші зусилля. Тож прошу вас використовувати наш форум як можливість для конструктивних обговорень, обміну думками та пошуку спільних рішень для укріплення майбутнього нашої професії. Ласкаво просимо всіх вас і дякуємо вам за участь. Дякуємо. Я дякую всім за вступні промови. Дякую.